Йому назавжди 22. Йому назавжди 40. Він боровся проти забудови парку. А він хотів створити унікальне екопоселення. Тисячі мрій і тисячі планів, тисячі різних історій, але одне бажання на всіх – вільна і незалежна Україна. Вони стояли на смерть за кожного з нас і віддали життя за батьківщину. Кривавий 2014-й. Перші герої. Герої Небесної Сотні. Поки Україна в скорботі, путінський режим підступно анексує Крим і розв'язує війну на Донбасі. Українські військові пліч-опліч із добровольцями беруться до зброї. Іловайська – одна із найтрагічніших сторінок нашої новітньої історії, яка вчить – росіянам вірити не можна. Після майже місяця запеклих боїв на підмогу бойовикам уперше відкрито приходять російські регулярні війська. Нашим бійцям обіцяють дати для виходу з оточення «зелений коридор», який в результаті стає коридором смерті. Бо Росія, попри обіцянки і домовленості, розстрілює колони українських солдат. В Іловайському котлі, за офіційними даними, загинуло 366 українських бійців. Понад 400 зазнали поранення. Гаряча фаза війни на Сході тривала до 2015-го. У лютому були підписані Мінські угоди, та Росія і їх не збиралася виконувати. Війна розтягнулася на 8 років, і за цей час Україна втратила понад 4,5 тисячі своїх синів і дочок. Це вже він як був такий, звісно, українець щирий. Пані Наталя гортає альбом зі світлинами свого сина Дмитра і згадує, як не хотіла відпускати його на фронт. Він має, піду і все. Дім, ні, нікуди не треба, в тебе ж сім'я, діти. Я завтра уїжджаю. Говорю, як уїжджаєш? Я так обідалась, я говорю, ні, нікуди. Та Дмитро таки поїхав. Це був 2015-й. В нього була сім'я і двоє дітей, перспективна робота начальника станції на залізниці. Але він був певен, має бути на Донбасі. Загинув Дмитро у травні 16-го від мінометного обстрілу. Життя його рідних розділилося на до і після. Завжди сміх, завжди були всі вместе. Ну, не було такого. День рождення там, чи там якийсь праздник, чи завжди всіх повно. А зараз... Я говорю, нету нікого. Він був як дзвінок от цепочки. Ну, а тепер, звісно, все розкатилось. Вулиця у місті Знам'янка, де жив Дмитро Єфремов, тепер носить його ім'я. Ім'я героя. Пані Наталя каже, час ніби лікує, та не зовсім. Ця втрата, вона як рана, яка потім, вона вроді би і зажила, покривається такою корочкою, ну при будь-якому, ти там, понімаєте, от в моменті случаю, воно до такої степені болюче. І мені все время казалось, зараз відкриється двір і зайде Тіма. Батько Дмитра довго не міг зберитися зі смертю сина і сам пішов добровольцем на фронт, після того, як Росія вже відкрито напала на Україну. Лютий, який змінив усіх нас. Тисячі українців добровільно взяли зброю до рук. В армії до повномасштабного вторгнення я не служив, військовий кафедри не приходив. Досвід тільки той, що з початку, ну, з 24 лютого, ну, навіть так, з 28 лютого, як я пішов в ТРО. Це останнє інтерв'ю українського захисника і мужнього воїна Семена Обломея. Йому лише виповнилося 22. Він навчався в університеті, мріяв стати артбористом, їздив у різні експедиції і багато волонтерів. Та коли Росія пішла на нас відкритою війною, вирішив долучитися до батальйону «Свобода». Після того, як він був в Перпіні і в Бучі, він сказав, що я хочу на нуль. І я зроблю все, щоб туди попасти. І на фронт він таки потрапив. Спочатку в Рубіжне, потім в Сєвєродонецьк. Звідти зміг вирватися на кілька днів у Київ, щоб одружитися зі своєю дівчиною. Потім назад у Пекло. Я намагалася себе переконати, що все буде добре, тому що, ну, блін, Семен, це... Він так літав на скейті, він такі штуки робив і завжди залишався неушкодженим майже, що було... Ну, я вірила, що у нього такі сильні янголи-охоронці, що вони його збережуть. Дарма вірила, да? 21 червня, коли наші війська почали поступово відходити від Сєвєродонецька, Семен загинув.
Зранку Сем мене провів на переправу. Ми з ним простилися. Він каже: артист, я дуже не хочу прощатися. Я кажу: так, не треба прощатися, ми ввечері побачимося. Ну і, на жаль, ввечері ми вже не побачилися. Семчик потрапив, виконуючи бойове завдання, він потрапив під авіаобстріл. Родина дізналася лише на третій день. У пам'ять про Семена в ботанічному саду висадили саджанець дерева гінго, його улюблене дерево. Хлопець разом із коханою виростили його. Тут же встановлено книжку «Стенд» про Семена. Це моя улюблена фотографія. Ну, він так посміхається, то про нього такі очі. Ну, дуже сонячно. Воїни світла. Кожен із них – герой. Для своїх рідних, друзів та для всіх українців. Це герої. Ось у нас маленька дитина з нами. Він знає, що це таке. Знає, він розуміє, що це... Так, його дядя загинув. Дядя загинув. Загинув за те, щоб ми тут вільно так ходили, нікого не боялися. Треба вшанувати обов'язково. І не тільки один день на рік. Дуже важко. У нас дуже багато знайомих зараз на фронті. Це наша історія, це наше майбутнє, це наше підростаюче покоління, це наші помилки і досягнення, і наші діти тут. За півроку повномасштабної війни загинуло до 9 тисяч українських воїнів. Ми пам'ятатимемо про подвиг кожного. Вічна слава полеглим. Анна Каменєва, Олена Бринза, Карина Бакарєва. Подробиці телеканал «Інтер». Марафон. Єдині новини.